Україна стає привабливішою для бізнесу. Про це на зустрічі з підприємцями заявив президент Петро Порошенко. За даними Світового банку, наша держава піднялася на 5 позицій у рейтингу інвестиційної привабливості і посідає 71 місце. На зустрічі з представниками бізнесу обговорили і нові тарифи на газ. За словами Порошенка, країна зобов'язалася зрівняти внутрішню і зовнішню ціну на паливо ще 10 років тому. Дешевий сир подають лише в мишоловках. Дешевий газ подають в російській клітці. Хіба що тільки так можна виконати фантастичну обіцянку знизити тарифи на газ вдвічі, втричі або в 5 разів. Відповідний меморандум з Міжнародним валютним фондом, пам'ятаєте, коли був підписаний? 31 жовтня. Саме в цей день, тільки 2008 року. Міжнародний валютний фонд очолював тоді Домінік Строскан. Хто на той час був прем'єр-міністром, я називати не буду. Французькою це виглядає «Шершеля фам».